ви вже зрозуміли, що сьогодні вас чекає музична, цікава, ранкова, розважальна, інформаційна, майже любовна. Любовна програма «Ранок на скіфі», ранок для всіх закоханих. Ну, а ми всі закохані, хто в свою дружину, хто в свою сім'ю, хто в свою роботу. Лен, ну, принаймні, ми в роботу, це точно, вставати, прокидатися. Як і, до речі, наш режисер Людмила Хакимова, яка сьогодні працює разом із нами у цій студії. Тобі привіт, всього найкращого. І, Лен, я хочу сказати, що ось чому з роками ви, жінки, з ангелів, перетворюєтеся ось на це. Ромчику, знаєш, що тобі скажу, що не такий страшний чорт, як чоловічі роги. І от скажи, от дивлячись на мене, що хочеться зараз сказати? Лен, дивлячись на тебе, хочеться просто мовчати. От і добре, Рома, так і має бути, щоб у чоловіків перехоплювало дух, коли ви перед ними з'являєтесь. Ну, а ще для того, щоб чоловіки закохувалися у вас з кожним днем все сильніше, треба добре виглядати. За свій сьогоднішній стиль я хочу подякувати моїм друзям Олексію Тулупову, який запрошує лише кращих жінок Херсона оцінити переваги його нової зимової колекції 2017 року шоурум «Ukraine Tulup» чекає на вас. Ну, а за свій сьогоднішній образ кажу величезне спасибі моїй подрузі Ані Акутіній, майстру виробничого навчання з професії перукар Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну. От, Ром, ну і я, власне, про що? Якщо дівчина каже, головне не подарунок, а головне увага, запевняю тебе, головне подарунок. Така ти меркантильна. Ну, а так як сьогодні такий чудовий святковий ранок у нас на телеканалі «Скіфі», тому ми його вирішили розпочати саме із подарунків для всіх наших телеглядачів. Зустрічайте у нас у гостях Олександр Марковський та Поліна Мусійчук, солісти зразкового вокального ансамблю «Орхідея» Херсонської гімназії номер 3 із піснею «Ти ж мене підманула». А то, понеслась. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого сумасправ підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого сумасправ підвела. У вівторок поцілую, разі сорок, ти прийшов, мене нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого сумасправ підвела. Разом на
на весілля я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума зразу звела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума зразу звела. Дякуємо нашим першим ранковим гостям Олександру Марковському та Поліні Мусійчук. Проводжаємо їх, сподіваємося, під ваші верхливі аплодисменти. Дякуємо маленьким солістам. Ну, що ж можу сказати, ти чула пісню цю, ну, саме про вівторок? Да. Ну, розумієш, про що? Да. Мій натяк. От. Ось сюди 20 і сюди 20. Ну, як мінімум. Ну що ж, ну а поки Лена має виконувати саме мої те, такі забобони, ну це не я придумав, це текст української народної пісні, про це говорить, що має відбуватися саме у вівторок. Ну а продовжить нашу програму прогноз погоди та любовний гороскоп. Дізнайтеся, які має бути представники знаків, різних знаків зодіаку у коханні. Ну і налаштовуйтеся на романтичний настрій разом із нами вже зранку. Усюди 20 і сюди 20. 2, 2.